Уж мне билеты закажем. Да, да, да. Поезжайте, отут, буду отут, ждать. Отут, Давид, отут сядемо через неділю тут. Принесеш? Йод гепаємо, гуляємо. Так, на лодку і на людей погнали, да? Да. Тосик, каким образом з кулаками? А яким? Один тільки штурмовка, та й все. А я беру всегда с собой, вот сейчас взял три оружия. Та я, якщо я беру с собой снайперку, нас сразу валять. Постоянно. А, смотри. Ляж, стоит. Ляж, Давид, ляж, бо... А, будеш булькать там будеш. А, Людмюк, а ты ходишь в скине за, я помню, за ивент с душами? Да, да, да. А ты получил этот камуфляж? Який ти? Називається. Ну, такий. Зелена. Фіолетовий такий. А, йдемо, не знаю, я їх і не міняю. А я. Да. Он стоїв 1000 душ. Так, не видно пока. А машина не може? Це я не знаю, чи вона була взагалі. Вона ж вроді би буває, що її не була. Була, була, була. Вони вже уїхали, значить. Оце не вона? Це щось сильно далеко, не знаю, може. Спасибо за виконання моєї місії. Будемо перебігати, да? Вот і здесь убиті. Нам зачойнилось. Уйти! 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 Посмотри, уйти, будь там! Да-да-да, в середине? Да. Двери закрив. Ага. Я щас, я с... Так. Я с другой стороны гляну, что там. Нема никого. Поднимай, да, поднимай. Поднимай, дай-ка. Я пока буду дивиться. З базара. Проверь його рюкзак, это он, може. Дебора якась. Ні, це не він. Все. Просто де. Що забрала? І плашки. Да, де? Дебора. Угу. Десь. Перезарядився усі. Перезарядився. Так, я наберу. Наверху. Я на дір вийшов. Где эти? Объясните мне. Может он под текстурами? Нет, это тут около меня, значит. Что счет сегодня? Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location. Я не вижу никого. Давайте все-таки кто-то стоит возле труба. На крыше не было, да? На закопке. На крыше я понял. Дивись, сюда подходим, е. Где было? Давай. По-моему, гей. Как тихо. Нет, это инше. И вообще здесь еще двое, пацаны. А в цьому КАМАЗі, там же всередину можна заходити, вроді би, да? У кузов. Рано, можна, но їх тут нету. А у ні у кого нет бепки? Блин, у мене є тем БПЛА, но на двоих не хочется тратить. Просто подождем, пока заявится. Там опа, зніс мене, це вже другий. Куди? З криші, із цього. Із гори, з гори, з гори, з гори. Із сюди десь, з цієї сторони. Спригнемо, спригнемо. Це другий, другий зніс. Вон там. Ага. І внизу іще.
І внизу, тип, внизу, пацани, сигнал. Подивіться. Нет. Блин, точка. Точка, я... Ты не поднимешься? Блядь. Падай туда. Не, я не упаду, я не смогу упасть, но я подняюсь. Вон він сидить. Да-да-да. Не, а ты шо боишься, да стрелял? И еще внизу, вот тут вот. Где-то тут. Сука. Где-то тут гадина сидела. Це хто стріляє? А, ти тут. Ну, це я. У тебя... Воно так заникало, що я не можу його достати. А у мене... А я вижу никалку райною. Я зараз спробую забігти сюди, аж сюди. Йти. З цієї сторони. Ultra-1, there's a platoon of operators in your vicinity. Stay вижу alert. Это. Ultra-1, be advised, an operator in your area needs medical. Угу. Я попасти не можу. Взагалі не можу попасти. Криса ти так. Ай, міняй ще збоку! Міняй ще збоку! Де? От, примерно, Тосик, рядом з тобою! От тут, так! Ну, це цей, блядь. А сам фига прихвати мені, якщо буде. Не, він бомж. Бомж? Да. Зверху там стреляє. А на этого немножко мне... Сбила броню. Давайте, Тосик, проходим. Я пробую туда бігти. Я до вас просто не перебігаю. Не, ти відлікай його там, а Миша збив. Мне хочется плашек. Стреляй, я поміню вже, блядь. Вже він попалив. Разбив третью броню. Спрыгну, я. Прыгну на тебя. Сюда. Бачу. Сука. Вот там десь. Окей. Блин, мне так хочется плашек, то у меня ноль. И в мене... А, в мене дві є. Дать тобі? Да, то вообще нету. Ни селфика, ни плашек. Вообще бомж сейчас. Тосик, обережно. Ладно, Тосик, обережно. Ultra One, an operator is near your location and requesting medical. А, ті вже просяться. Оцей далеко побіг, не? Значить, це втік, мабуть. О, Боже, відстаньте від мене, боти! Мене зараз боти реально вб'ють. Я десь, ну він тут сидіти не буде, мені кажеться, десь... Ті, бо бачиш, ці просяться. Вони завжди, коли просяться, люди втікають. Може, то наоборот к ним підходить. Може. Я давайте на магаз. На вот этот вот. Потому что там есть вебка включилась. У меня нет ни плашек снова. Ни селфика. Давайте лучше на магазин так, закупимся. Подожди. Проверите. Чтоб-нибудь. Wi-Fi там чисто боты? Голым. Ну. Бот. Не бачив поки нікого. Ну, десь оббігати буде туди до них. Я думаю, десь отам буде оббігати. Через воду, га? А он лігли, бачиш? Де? Мітка червона. Блін, не ставиться мітка. А, ну... Он прямо куди я дивлюсь, зверху лежить. Аж там? Тут вона на дубі вже, це ж ти шо, блін, наш, де? Да, це там руки теж були, теж. Ну, в принципі, треба туди бігти. Я не достану звідси. Та ні, то безполезно. Пацани, я к вам прийду? О, я його поклала. Да? Да. Оце, блін, на коні. Таким образом. Я не знаю. Трохи зверху брала і... А, да, это можно так...
Я його не бачу. Вже не хоче дивитися. То, я готов. Я йду к вам. Тосики, звіні. Ваших нету. Я щас приїду к вам на... Ось, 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 ось. Акуратней, держитесь. Держитесь еще какое-то... Так, побігли, побігли туда. Полетіли. Він у цьому... Бачу, бачу. Так, чекай, чекай. Летіть, летіть, я доїчу быстрее. Ой, хтось слупить, щас горить по мені. Дивіться на машину. Дивіться на тачку. Хто це? Хто це їде? А, це ти, Давид? Це ще, а це бот. Тут, мене люди. Давайте, Mission Complete, давайте. Почекай хвилинку, він я вийшов, зверху гляну. Вийшов, вийшов, вийшов. Вийшов, знаєш? Ну, саморез взяти, хоч взяти. На горе, на горе. О, один саморез є запасний там? Є. Yeah. Oh. Цей. На, все я кину. Блін, в мене телефон. Какой? Та дзвоню. Мобільний. Почекайте. Окей. Посмотри куда, где руки, Тосик. Де? Не бачу. А на цьому дорозі? Так, ось цим треба було. Машина! Це бот. Так, я на місці. Отлично, так, буду кидати ящика з патронами. Да, бронів, звісно. Васи немає, так. Да. Ну, походу, воно руки, то давайте поїдемо то. Угу. Куди ви хочете? Ну все, на руки давай. Я не вижу. Так, Трембіта. А ти його зловило. Давайте все. А хтось ззаді, наче мелькнуло. Воно, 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 нагорі. Давай, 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 туди. Оце ж як мені летить. Давай, давай, давай. Ну да, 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 сюди наліво, так. Я знаю, не переживай, я на цих горах катався. Поспити, поспити. Та блядь, що це за... Привіт, мандрівник. Да. Та трохи нагинаєм. Та блін. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp. Это последнее. У меня. Это у меня последнее. Катка? Да. Вот это. Так, все, погнали дальше на руки. Мені здається, чи от там хтось сидить на руках. А, ні. Руки. Чуть не розбився. Капець. Ну, по ідеї. Все, все. Я вже на своїй. Блін. Жаль, не сма. Жаль, то, що ти не бачив, я добиваю сюди в діл. Так, ви ж, блядь. Я в хілках заплуталася, нічого не бачу. Згри злетів. Давайте на машину. Там щось на авто. На заправці сильно багато машин. Давайте пластину візьмемо. І бігом, бігом, бігом. Мені пластин максимум 3 нужно еще. Раз. Та, я готов. Все пластин, у всех есть пластины? Угу. Да. Отлично. Идем на боевой. Идите. Так, я на банк лезу. Вот на чем не убился. Капец вообще. Ultra One, heads up, we're seeing a squad of operators near your position.
Я вот сюда хочу, на боевой. Мил. Милра. Жопа стоит на заправке. Здесь никого не больше. Да, это же не бот. Ой, не попадаю по боту. Капец. Ну и всего не дальше, на тех зданиях. Так, ну, я трошки ближче. Де? Вон там, на заправке. Но... О, плав. Там и лежит кнопка. Что, туди бежим? Да, ну я вже даю. Около мене вже хтось є. Да, в воде, в воде. Хтось чорт. Чат запрацював, але... Блін, не знаю, де. Воно бігає один. Нок? Добив. Два снайпер. Ти ж балакає. Коло нас балакає. Воно ще... У воду пригнув. А мені? Да. Дивись, коло тебе десь дуже. Надо десь тут, він зараз тут вилізе десь коло нас. Де ти його вольнув? Блін. Блять, вибані бути. Ти знайшов воді, да, його? Да, я знайшов і добив. Прикройте, пожалуйста. Ну це ще вроді би тут є. Світить, да, світить. Звідки? Я не могу сказати, я в воді, я видел маркер, но не могу сказать откуда. Откуда? Скажу точно. Это последний. Да задолбалы. Ну, боже, это бот. Я испугался. По мне откуда-то снайпу дал. Я не понимаю откуда. Сколько но... тут трупов? Все. Yeah. Но... А, все, он вышел. Да. Нам когда-то его убили. Трупы. Блять. О, хорошо. Что у этого есть? Джокер. Подожди, а что там так? Оу! Це снайперка, ціла купа. Офігеть! Так это очень хорошо. Тут, тут. Можна все полутать. Посмотрим. Хайвелосити, да? Хайвелосити... Да, вот это возьму. У нас уже есть 100 тысяч. Чтобы вынести на последний лак. Так. Не бачу, більш нікого, наче. Вже нема, мабуть. Ай-яй-яй-яй-яй. М4. О, все ще. Трошки. То. Що, ми далі? А поможете в конце катки 100 тысяч вынести? Не, конечно. Шо? Да, поставили. Рубить не можешь, чи шо? Помогать тебе 100 тысяч выносить. Будешь выносить, мы будем сбоку стоять, чтоб тебе буты прибили. Чи люди. Казик, я быстрее тебя бегаю. Ну, тем более, мы тебя не доженем, ти сам побежишь. І тебе бути приб'ють, а ми будемо стояти дивитися. І гроші заберемо, так? Ну, да. Пошить. Осік, у тебе і так, отпальтіть. Всі, ідеш.
Давайте вот сюда. Давайте на вертолет. Оно исчез там. А, вот тут здесь. А. Так, а завдання є десь? Та дивлюсь, шукаю. Одно. Второе. Я вже два знайшов. Ти має туди зразу йде? Ні, давайте на вертольот, а потім за ним. На вертольоті у нас таке... Дайте. Быстрее будете. Вернуться, ти вертольот ці. І все зверху теж стоїть якийсь. Може їм... Звісно, вже там очі вилізли. Мене завжди з вертольота гасять. Тільки саду десь знизу хтось ляп і все. У мене це... я топив тімейтів з вертольотами. Давай, Давид, коротше, ти візьмеш вертольот, а ми поїдемо по землі. Так подождите тогда. Та чому він засадіть мене туди, іменно к вертольоту. Ще й цього? Заправить тобі не вилучше. То я туди? Окей, я пошу п'єті. Все, ти сам візьмеш, чи зараз приб'ють боти? Боти не приб'ють. Давай, сідай в вертольот, і він буде міхати, якщо вона зараз твоя бота не знесу. Не знесу. А вже хтось є, люди, люди тут. Коло нас. Коло вертольота, це люди ж тут. Бляяя. Де? Там около вертольота. Да, ви около вертольота. Ти шо? Сова! Ми на себе все пере... цей... Супер. Все, давайте, поїдемо! Ну, полетіли. Не спрашивайте. Я сам не знаю. Це люди прилетіли. А вони вийшли, да, чи ні? А я не подивилась. Бери контракт. А ми поки праві. Бачимо тебе, а потім проверимо. Ага, на них показує. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще один остався. Там ще хтось стріляється. Да-да. Та не іще, не іще, не іще. Все. Давай, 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 погнали. Хтось остався. А він, мабуть, остався, дивись, під землею показує. Чи ні? Ні. Вони, мабуть... Ні, він стріляється зверху. Він завжди по землі показує. Вон. Ось ось ось. Ось ось є там, є, є, є там. Давай, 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 давай. Він піднімав. Это... Я этого уже типа боїв, по-моєму. А, нет, нет, не, я... Да. Не, не, все тут. Тут, все, все вже. Вже всі. Коротше, пластин, ціла купа. Ага, дорожі. Що там ще їде? Це вже бути. Так, слідуще, да? Це там, я не знаю, це місце таке, чи там... Нормально. Це боти, боти. На КамАЗ? А, боти. Все, відключай того КамАЗа, полетіли тоді на це, на те завдання. Я поїхав. Давайте, садись. Якщо воно, звісно, не там, не в пещерах. Давай, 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 давай. А воно там внизу, мабуть. Якщо внизу, ну його нафіг. Угу. Там бути. Да, воно там у чому, в пещері внизу, не беремо. Так, більш немає? Так, не бачу. А, є, давай, давай туди лучше. Так, так, бензин кінчається, має на заправку сядь? Ось сюди. О, вже... А, це, я думаю, вже... Ага, я теж подумав. Вже хтось наводить. Так, да, так. Да. Я теж, у мене таке... Коротше, я полетів. Ви заправляйтесь. Я завдання візьму, коротше. А ти куди? Ну, завдання візьму, поки ви заправитесь. Ні, я уїду до Дмитрі.
Дідмілки. А я політати хочу. Так. Да. Чого ти не відключаєшся? А, це наш не буде. Давайте електричку візьмемо. Все одно лучше буде. А, воно внизу, блін. Так, я беру. А я йду по мосту к вам. Ага. А ти вертольота що, кинув, да? А на що ж ти його кинув? Лечу. Давай, блін. Ай, блін. Давай сюди, всередину, Я жду вас на... Давай, жди. Возле моста. Кину пока батони, не спеша. Сюда. Так, все сюда. Все, пойдите. А вже радіація йде. У всех есть... У всех есть точка, у кого-то из вас есть, типа, БПЛА, точка? Не, ничего не могу. О, давай я тебе скину, когда увижу. Косик, не заедь, пожалуйста, к химику. Если додосит, будет такая... Плохо она. Косик, броню кто бил этих ты? Да, надо было шасси, Косик. Блин, где тут я приезжал, на чем Косик, она... твое яйцо не... Ну, биля заправка. Ты знаешь, что у тебя забагалась штука, что у тебя видно зубы и глаза, Тосик? Нет, это... Добро, что мы что-то не едем. Подглядаешь. Да? Да. О, боже мой! Ну что, взлякался, а? Винчик, скажи честно, это скриптовый кошар, не оба. То ми їх зараз налякаємо, вони самі вийдуть. Ми їм ці рентгени покажемо. Да. Лучше я просто посмотрю на свій красивий автомат. Галактичний. Так, щось вони ждуть. А то на ці на заправці може попіднімалися. Вони ждуть. А ну видно, не видно щось. Нечим. А, все. Де? Воно прямо один поїхав. А це він, да, це він. То заберемо... А, ми не заберемо його з собою. Чи може попустити його, не? Як скажеш. Якщо він один, то можна. Давайте відпустимо його, Короче. Пусть уїжджає. Їдемо на заправку, раз ми ще... Якби ще нам тоді хто поміг. Пусть уїжджає. Я надеюсь... Давайте отменим контракт. Та хай вже... Мені нема коли щось відміняти, я зарубав. Ну, да. Да, давайте отменим, потому что... Бляха, подожди. Я хочу просто еще один контракт. О, тут я, давай, сюда, с бегом. Я хочу просто контракт охоты еще один отметить. Закрой, кто не закрыл. Сейчас я на заправку заеду и закрыл. А то, мабуть, будет. Он не идет на эвак, Соник. Опа! Косик, отменяй контракт. Он же все. Отлично. Я просто отмечу. А, чё? То ёхтись прибил. Не дойненько. Да, ёхтись прибил. Надо було напрягатися. Може, його боти прибили. Цей контракт, він же ж там, де ботів багато. Так. Так, зараз, коротше, я на заправку, поки кину пластини собі в джіну. А ми від'їжджаємо. Відходимо, щоб не вбили боти. Так. Вот, Людмилка. Уже остання. О, надо валити туди. І бістро. Да. Может на кошей? Сейчас уже... Не. Блин, канистру возьму сейчас. Ой. Все. Бляха. Давай резче. Давай я. Так, мы можем и не успеть.
давайте ехать по обычной дороге. Давайте, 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 давайте. Подпихайте, подпихайте. Что? Подпихайте машину, будет быстрее. Давай. Пихаю. А, Люд, ты забрала... Да-да-да, дякую. О, мне она не нужна. Милку меня... забрала? Милку, да. У меня большая. Бэбка. Люди еще остались. Да, ось троє їде. Сейчас на еваку може бути. Кака. Да може, да. Да можна точку дати. Повчись. Я уверен, что там будет не один человек. Не одна команда будет. Не одна. А две команды, одна двоечка, одна троечка. Не накакай, не накакай, у меня хорошая... Аура. Оно, оно один я. Я дал бэбку. Потом... Одинечка тебе. Может, я Можа. Дал специально, у меня просто бэбка есть обычная. Давайте. Может Но быть не... Я думаю не в стелс. Зачем? Я хочу его развалить. А зараз він хіба можна прийняти його? Радіацію. Ховайте його просто. Да, воно вже не... Мені хочеться його деньги. Це все, один. Що ану, я хочу. Подожди, ну він давай. Посередині. Давай, а ну вилазьте, я попробую за. Ні, не, давай, щоб не перебивати. Он ще а ще один, давай, давай, вали, вали, вали. Валила. Не перебивати не прийдеться. А, це Дебора. Та сама. Лутайте, лутайте, деньги, деньги, деньги. Давай. Немного себе оставь на следующий раунд. Не треба. Косик, скинь. Чуть-чуть. А, баба? Бля, окей, сюрикен не могу сказать. Нет? Бери. Поделите вот эти 2900 между собой. Да забирай. Я... Давай, я все забрал, вот если нет. Давайте, еще возьмите вот это. Юден Милка, возьми. Угу. Еще там еще. Блядь, бери сейчас. Уже на влазу. Я тебе скидываю. Влазу, влазу, бери. Что я взял? Ёлки-палки. Блин, ты что, куда ты побег? Сука. Блядь. Брехливі, зараза, блядь. Показую я, блядь, М13 взяв, блядь, херню. Так, зараз буду, хвилинка. А я все. А, ти все вже? Віталика ще спогукач. Клич Віталика тоді зараз я відскочу. То подожди, має подивись, хоч скільки прибили. Вже пішла, наверное. На 5. Давид? Я сейчас скажу, подожди, я не хочу пропустить ничего. У меня 7. Нормально. У тебя сколько я не услышал? Мы на 5. Отлично, 12, теперь ждем мою Людмилку. Тома, не стыдно. 12, нормально. Смотри, ты сейчас мог... пошариться, взять свою и остаться в Аймаре.